Що, шановні телеглядачі, триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Що ж, хочу нагадати, що стало відомо, що саме в ніч з неділі на понеділок мають вивозити металоконструкції з лівої частини центрального ринку. Швидше за все, з'явилася інформація від видання «Волинінфа», що це мало розпочатися близько 12 години ночі. Ну, власне, що зараз відбувається на ринку? Маємо зараз на зв'язку голову управління громадської організації «Асоціація бізнес Волинь» Ігоря Дельова. Ігоре, добрий вечір. Ну, я добрий, але ну, я б не назвав його дуже добрим, да? У нас тут трохи такі нештатна ситуація. Я не знаю, чи видно, да, там. Так, бачимо. Ну, люди готові, багато людей. Люди готові захищати своє приватне майно. От, налаштовані. Як налаштовані люди? В бойовому плані налаштовані. Налаштовані захищати свої приватні права. Робочі свої місця. Ігоре, будь ласка, вімкніть фронтальну камеру. Або фронтальну камеру вімкніть. Кажу, вімкніть або фронтальну камеру, бо не видно, хто говорить. О, так бачимо. Але темно. А, так бачимо, так? А, то трохи мене так включили, так? Так. О, тепер видно ваше обличчя. А тепер знову чути нас? Так, вас чути. А? Так, чути. А не видно, так, чи що? Ну, темно на вулиці, так, періодично ваше обличчя з'являється. Ну, принаймні, зараз бачимо, як машина їде. Так, саму вулицю бачимо. Бачите? Так. Людей видно наших? Ні, людей зараз я не бачу. Можливо, наведіть на них камеру просто. Переключіть. На людей. Значить, є світло, це є. Можливо, в когось є можливість ліхтариком підсвітити, щоб дати якесь світло, щоб ми побачили наші телеглядачі. Ліхтарик у мене є. Дати я даю. І на смартфоні в когось є така функція. Не включається, він не робить. Отак буде видно. Так видніше? Так, отак краще видно. Ну, як ви можете побачити, скільки людей зібралося сьогодні? На цілу ніч. На цілу ніч. Будь ласка. Будь ласка, ще можете побачити. Скажіть, будь ласка, чи от інформація, яка сьогодні була оприлюднена журналістами видання «Волинінфа» стосовно того, що уже підходили до яток і казали, що мали відімкнути їх від електропостачання і що нібито визначились, кого будуть першими зносити? Наразі немає такої інформації. Ну, підтвердженої такої інформації. Підтвердженої, немає. Про відключення. Можливо, хтось може підтвердити, до кого підходили про відключення електроенергії? Ну, наразі немає таких даних в нас. Так, на місці зараз муніципальна поліція є, тобто в їхній компетенції, так, наскільки я розумію, зносити конструкції. Є муніципали, є поліція? Ні, поки що нема. Ну, нібито строк спливає о 12 годині. 12, 0 годин, да? Ну, 3.02 має це все відбуватися. Ну, але люди чекають цього, ну, вже налаштовані. Якщо поки що нема ні представників поліції, ні представників муніципальної варти, ні техніки ми не бачимо. Ну, але, ну, поки що так. Ігора, ми вчора з вами на цю тему говорили в студії. Я хотів би зараз почути про можливості людей, які зараз зібралися. Все ж таки, на що ви розраховуєте? Все-таки договори у вас не розірвані, як я розумію. Договори на оренду у вас до червня 2020 року. Чи так, подавали на суд? На комунальному ринку, так. Так. Чи подавали на суд? Тому що ну, тут є пряме порушення. Ну, звісно, ми це будемо скаржувати в судовому порядку, але ну, наша місцева влада чомусь нам виставила такі сроки, що навіть до суду подати, ну,
Не дає часу. Не дає часу, да, бо якраз були вихідні, я думаю, завтра, ну, ми це, ну, позов вже підготовлений, завтра юристи працюють і буде подана заява до суду, але поки що, ну, якби, тому і люди зібралися і чекають, ну, якби, які дії будуть з боку влади. І ми хочемо привести ситуацію в законне русло, в першу чергу, а далі вже, ну, якби, виходити на перемовини і все ж таки домагатися захисту своїх прав в спосіб, який передбачений законодавством. Це все буде викладено, вже є пропозиції, що ми вже не раз казали, спочатку проект, а потім все інше. От. Щоб люди розуміли, що тут буде, а так, я думаю, і нашим жителям нашого міста так само, що не спочатку прибрати людей, а потім показати, що тут буде, а спочатку показати, що буде на цьому місці, а далі вже вчиняти якісь дії, опять же, з урахуванням людей, які здійснюють свою законну підприємницьку діяльність на даній території. Не знаю, почули мене? Так, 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 почули. Ігоре, скажіть, будь ласка, на як налаштовані люди? Тому що бачу людей дуже багато. А давайте багато запитаємо, люди як налаштовані? Так, значить, хочу сказати одне. Хочу сказати, що ми думали взагалі, що влада налаштована нас захищати. А виходить, що ми захищаємося від своєї влади, тому що нас забирають наші підприємницькі місця, розумієте? Це не є нормально. Ми голосували за цих депутатів таким чином і думали, що вони будуть відстоювати наші права. А виходить зовсім взагалі все по-іншому. Получається, що влада не захищає нас, а йде проти нас. І ми захищаємося проти нашої влади. Мій коментар. Ну, ще хтось. Ще хтось. А мій коментар такий. Влада хоче в нас забрати робочі місця, засоби для існування, а ми звідси не підемо. Скоріше, влада піде до жовтня місяця. Ми тут будемо стояти постійно. Отака моя позиція. Я думаю, більше. Що ж, Ігоре, я сподіваюся, що все-таки цей конфлікт зі сторони влади буде вирішений цивілізовано, наголошую на цьому саме слові, цивілізовано, що влада все-таки буде дослухатись до своїх виборців. Я хочу, знаєте, я не дуже люблю виставити в таких ситуаціях термін виборці, тому що так трапляється, що влада нас бачить в більшості своїй як електорат, а не як людей. Використовує тільки перед виборами, стає добрими. Тож, що ж, витримки вам, перемоги, звичайно. Ну, ми будемо спостерігати за подіями, які будуть розвиватися на ринку. Ігоре, від вас буду просити також по можливості фіксувати все, що можна на відео. Також я звертаюсь і до всіх людей, які зараз знаходяться біля своїх робочих місць. Фіксуйте на відео, якщо будуть якісь порушення, ми обов'язково їх продемонструємо в прямому ефірі, на громадському інтерактивному телебаченні. Дякую вам за підтримку і за об'єктивність. Дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо. Дякую. Тримайтеся. Дякуємо. Дякую. Що ж, шановні телеглядачі, ну от ще раз нагадаю, що на зв'язку були підприємці, які працюють на старому ринку, як ми його звикли називати, голова правління громадської організації Асоціації бізнес Волині Ігор Дельов також. Нагадаю, що саме на 3 лютого, яке в нас вже наступає буквально за годину і 13 хвилин, до півночі саме стільки, запланований те, що ми називаємо процес знесення старого ринку. Ну і що ж, бачимо, люди налаштовані впевнено, люди переконані в своїй правоті. Що ж, ну, будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися.